Першу серію документального серіалу «Діагноз вільні» презентували в Києві. В стрічці йдеться про каральну психіатрію в радянський час. Автори зібрали унікальні архівні документи СБУ, свідчення очевидців, жертв каральної психіатрії та близьких. Для проєкту своїми історіями поділились дисиденти, політв'язні радянських таборів Степан Хмара, Йосиф Зісельс, Семен Глузман та Мирослав Маринович. Більше в сюжеті нашої Асі Хазової. Йосиф Зісельс – дисидент та радянський політв'язень. Каже, важливо говорити про болючі моменти історії, щоб уникнути помилок у майбутньому. Важливо, щоб молодь, зокрема, знала, які методи застосовуються в авторитарних країнах для придушення інакомислення. Це означає, що коли можливо, не дай Боже, вони зустрінуться з боку влади з проявами намагання знову застосувати це, то вони будуть знати, що це було в історії, цей досвід можна використати і вже протестувати на ранньому етапі, а не чекати, поки це торкнеться багатьох. Керівниця проєкту «Діагноз вільні» Дар'я Твердохліб розповідає, у 2017 році завдяки Уляні Супрун дізналися, що в Дніпрі є психіатрична лікарня, де в радянські часи застосовували каральну психіатрію. Ексміністерка охорони здоров'я України опублікувала архівні документи. Дар'я каже, що тема дисидентів каральної психіатрії мало досліджена. Почали досліджувати і, в принципі, з'ясувалося, що тема каральної психіатрії в Україні не обговорюється, хоча є живі свідки, хоча є цілі родини, які постраждали. Ми вирішили, що ми маємо, як сучасна молодь, який не байдуже займатися цією темою. Хоч архіви зараз відкриті, розсекречені, але насправді немає досі досліджень, особливо щодо каральної психіатрії, тому доводилось робити все самостійно. Долучився до створення серіалу історик Владислав Мельничук. Каже, у Дніпрі за радянськими часами іноді ностальгує й молодь, яка народилася після розпаду імперії зла. Наша мета в першу чергу донести до молоді, що відбувалося в радянському світі. І якраз от такі фільми вони дають розкривати емоційно, жваво в форматі розповіді про кожного героя. Серіал покажуть вже цієї осені на регіональних телеканалах суспільного мовлення. Ася Хазова, Микита Шевцов. Новини Правда тут.